Наталія Гумнюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник. Вітаємо вас. Слава Україні! Добрий вечір. Героям слава! Якою оперативна ситуація станом на тепер? Зокрема, говоримо, звісно, про Південь, про Миколаївську, Херсонську область, власне, про Запорізьку область. Ви зазначали напередодні буквально, що ворог на Півдні намагається використовувати та застосовувати абсолютно різні типи дронів. А от зараз бачимо і ракетна небезпека. Будь ласка, вам слово. Більш детальніше, чи є загроза для південних регіонів на тепер? Так, очевидна загроза є, і, як правило, з настанням темряви ворог активізує і дроновий свій потенціал, і вже зараз від повітряних сил є інформація про прямування груп ударних безпілотників через Херсонщину в напрямок Криворіжжя. Ми відстежуємо, вже в процесі бойової роботи знаходимось. Це говорить про те, що ворог залишає за собою тактику нічних терорів, перевалює тут дрони, які в темряві їм запускати здається більш результативним. Але все ж таки побачили ми і що виведений на бойове чергування підводний ракетоносій може долучитися до такої атаки. Нагадаю, що пуски з підводного човна виявити складніше, тому на сигнали повітряної тривоги необхідно реагувати дуже оперативно. Ми часто густо останнім часом обговорювали питання те, що росіяни вивели з, скажімо так, ну, акваторії Чорного моря навколо Криму усі свої ракетоносії, тому що намагаються їх вберегти. Потім трошки штормило в той чи інший спосіб. Так само ракетної небезпеки не було. І от, зокрема, тепер є повідомлення, що Росія вивела в Чорне море підводний ракетоносій після тижневої паузи. Він може бути споряджений 4 ракетами типу «Калібр». Про це, зокрема, повідомляють у силах оборони Півдня. Загалом на бойовому чергуванні в Чорному морі перебуває 5 ворожих кораблів і ще один в Азовському. Рівень ракетної небезпеки підвищено. Маємо бути всі відповідальними, пильними, власне, і не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Те, що 5 ворожих кораблів, які загрози несе ця інформація? 5 ворожих кораблів – це, в принципі, майже згорнуте корабельне угруповання, невеличке, достатньо компактне і викликано проводити патрулювання. Один з них дійсно підводний ракетоносій, який несе безпосередню загрозу. Решта – це все ж таки викриття надводної обстановки і патрулювання прибережних районів. Тому основна загроза – це підвищення ракетної небезпеки через присутність носія калібрів на чергуванні. І також нагадаю, що якщо вже пауза перервана, така тритижнева, якою скористалися ракетоносії, цілком імовірно додавання ще ракетоносіїв на чергування. Достатньо 2-3 годин, щоб вони опинилися в районі пуску. Щодо ситуації на Лівобережжі, на тимчасово окупованих територіях, але там, де наші військові потрохи намагаються все ж розширювати плацдарм, в своїй прес-конференції Володимир Путін зазначив, що там російські бійці несуть лише санітарні втрати, хоча це зовсім не так, і навіть самі росіяни зізнаються в тому, що втрати у них чималі. Ворог не полишає спроб вибити сили оборони України з лівого берега Дніпра. Як повідомляють у Генштабі, лише за останню добу ворог здійснив 29 безуспішних штурмових дій, намагаючись змусити ЗСУ відступити. Проте наші підрозділи стійко тримають оборону, надалі утримують зайняті позиції та завдають вогневого ураження противнику. Чи можна сьогодні говорити, що у нас є перманентні успіхи в контексті розширення і заглиблення в бік ворога на Лівобережжі, і у нас є можливості все ж таки поповнювати ІБК і перевозити техніку? І взагалі, яка ситуація з Дніпром станом на тепер з огляду на погоду? Я думаю, будь-кого вразить така цифра – 29 штурмових дій, які вдалося відбити. І це дуже потужний результат, враховуючи те, що в нашій компетенції і під нашим контролем наразі це смуга в декілька кілометрів, а у ворога надвеликий потенціал на лівому березі. Тим не менш, ми бачимо і демонструємо суспільству велику кількість ворожої техніки, спаленої на цій ділянці. Це результат, в тому числі, і потужної контрбатарейної підтримки, яку мають підрозділи, які виконують бойове завдання на лівому березі. А те, що ворог підтягує туди резерви в вигляді рот Z,
Це говорить про перевагу, яку вони в своїй тактиці віддають все ж таки місним штурмам, тому що не використовують висококваліфіковані підрозділи, а намагаються пробити нашу оборону ось таким способом. Дуже часто фіксуємо штурмові дії підрозділів абсолютно пішому порядку, без підтримки техніки. Техніку вони, очевидно, економлять. Ми зі свого боку в контрбатарейній боротьбі намагаємось максимально нищити ворожий технічний потенціал, техніку, озброєння, боєприпаси, склади, пункти зберігання. Все те, що вони спрямовують в своїх діях по правому берегу. Зокрема, обстріляний вчора, потужно обстріляний Херсон з реактивних систем залпового вогню, сьогодні має знати, що три установки «Ураган» і три розвантажувальні причепи були знищені, ті, які вчора гатили по херсонцям. Бачите, ворог не лише економить, ворог так само економить ще й свої зусилля і нерви, тому що не прибирає тіла загиблих, якщо говорити про лівобережжя, самі ж російські військові зізнаються, що там через дорогу, де точаться безпосередньо боєзіткнення і ведуться бої, тіл росіян чимало. Оце Дніпровське угруповання, воно нічого не змінило практично, ну так кардинально на цій локації. Десантники, яких там повсякчас перекидали, так само ситуації не змінили. Ми знову ж таки акцентуємо на 29 безуспішних штурмових діях. Але, в принципі, що може так чи інакше вплинути на хід подій саме на цій місцині, на цій локації, в той чи інший спосіб, як з нашого, так і з боку ворога? Очевидно, що впливає погода, тому що коли опускаються тумани або триває грозове попередження, дуже складно працювати і аеророзвідці для наведення контрбатарейної боротьби на цілі, і дуже складно працювати в підтвердженні ураження і виявленні тих результатів, які ми зуміли досягти. Але це ускладнює роботу і ворогу. В такі періоди вони зменшують активність своєї авіації і менше використовують керовані авіабомби. Як тільки з'являється більш-менш стійка і ясна погода, вони знову активізуються і починають бомбити як лівий берег, там де намагаються пригнічити наші підрозділи, так і правий берег, там де продовжують нищити цивільну інфраструктуру. Щодо ситуації з повітряними тривогами, станом на тепер всі західні регіони вже не є червоними, і так само частина центральної частини України, зокрема і Київщина, і Черкащина, вже не в зоні враження ракет. А от що стосується вже півдня, скажімо так, і сходу, там ще зберігається максимальна увага з боку наших громадян. Карта виглядає наступним чином. Стежте за нашим ефіром. Так само я ще акцентую, що шахеди рухаються в напрямку Кропивницького. На цьому наголошують повітряні сили Збройних сил України. Інші групи ударних ворожих БПЛА перебувають на Сумщині та Полтавщині. Пані Наталі, ви згадали про південь. Ще одне буквально питання стосовно Херсонщини. Цитата. На півдні України ворог намагається тримати інтенсивність артилерійських обстрілів на позначці 100. 100 пострілів на добу? Чи що ви мали на увазі? Так, це саме 100 пострілів на добу. Вони намагаються тримати таку інтенсивність, коли за добу випускається понад 500 снарядів в цих обстрілах. Але все ж таки наша робота відбиває їм цю можливість, і ми поступово знижуємо цей показник до 70 обстрілів за добу. Що ж, дякую вам, пані Наталя, за долучення до ефіру. Наталія Гумнюк, очільниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, коментувала поточну ситуацію щодо ракетної шахедної небезпеки, в тому числі ситуації на півдні України.